Hello, dear friends! We are folk band Rozhanitsa from Ukraine. We wish you happiness, we wish you goodness, we wish you all the things that you want. We wish you Merry Christmas and Happy New Year. Вінчуємо вас, коляди! Проживайте в гаразді! Без хлопоту і біди до другої коляди! Щедрий вечір, добрий.
Нехай Божа поміч з вами завжди буде. Хай кожної днини, кожної години Бог благословляє. Біда хай загине, хай сипляться гроші дощем з неба, а Бог посилає усе, що вам треба. А горе, горе, глибоким згоре, робило, як в той рік. Дай Бог!